це те, чого прагне від нас Росія. Тобто Росії не потрібні території в Донецькій, Луганській області. Вони вже, по-перше, фінансово їх не потягнуть. Вони зараз скорочують фінансування з Абхазії, Південної Осетії, Придністров'я. По-друге, ну, Росія вже розчавлена санкціями. Якщо Росія не домовиться найближчий рік-два з Європою і Америкою, то ну, це буде там страшенна економічна криза для них. Ну, а нам, як тобі, як людині, якось важливо в армії для чогось рік, це нормально, якщо це буде країна в країні зі своєю армією? Наскільки це буде безпечно? Я вагаюся в цьому. В мене немає ще чіткого усвідомлення. З одного боку, мені здається, що всі хочуть миру. Так? З іншого боку, є якесь обґрунтоване побоювання того, що навіть якщо буде підписаний мир, там, і навіть якщо дійсно військові зіткнення припиняться там, на неприємних для України умовах, то все одно це рано чи пізно відновиться. Все одно, як з одного, так і з іншого боку, будуть люди, які не приймуть цей мир, які будуть ті самі партизани, там, умовно кажучи, той самий правий сектор з нашого боку або з того боку якісь козаки, там, ті православні фундаменталісти та інші, які не приймуть мир. І все одно будуть провокації, будуть зіткнення. І треба йти до кінця, треба повністю там, я не знаю, зачищати територію або повністю встановлювати контроль шляхом якоїсь витримки, там, чекати, поки Росія звалиться від економічної кризи, але чи не звалимося ми раніше за Росією.